Чемним дітям він залишає під подушкою подарунки, а не слухняним різку. Святого Миколая ототожнюють з Миколаєм Чудотворцем і називають добрим чарівником. Натомість ще один дідусь із сивою бородою обдаровує смаколиками слухняних і дає по шапці бунтівникам. Це вже про Діда Мороза. Тож яка різниця між двома ніби дуже схожими казковими персонажами – дивіться далі. На терени сучасної України традиція святкувати Нового року 1 січня прийшла лише у 1700 році із Західної Європи. Та споконвік відлік прийдешнього року починався 1 березня. Проте тоді особливих святкувань цього дня не було. Навіть до початку 20 століття у фольклорі українців не було якогось новорічного персонажу. Тоді домінувало Різдво зі своїми символами. Різдво домінувало і воно передувало саме Новому року, тобто всі свята йшли від Різдва, а не навпаки, як зараз. Оці дати, 30-ті роки, вони дійсно стали символами радянського пантеону Нового року. Але відбулося це не тільки завдяки, не було якихось постанов, там партії, а саме тому, що Новий рік витіснив Різдво. Само по собі, секулярне мислення, радянське, антирелігійне, і Новий рік потребував власних символів, і його зробили Діда Мороза. Однак задовго до появи радянського Діда Мороза у 19 столітті з'явився в Україні образ Святого Миколая. Прийняли його із Заходу. Там Святий Миколай приходив до дітей на Різдво і таємно залишав подарунки. Проте добродія у нас підкоректували, і гостинцями він пригощав тільки тих, хто їх заслужив. Образ Вититова. Доброго дедушки рождественского, который приходил к детям в связи с отменой Рождества, был утерян где-то с 25 года, и только начиная с 36 года появляется такой персонаж, как Дед Мороз. Радянський Дід Мороз – це ніяк не новостворений персонаж. У слов'янській міфології ще кілька століть тому був злий бог холоду – Мороз або студенець чи тріскунець. Пізніше, у 19 столітті, поряд зі Святим Миколаєм формується образ вже доброго Діда Мороза, який дарує гостинці. Через 100 років в СРСР його образ оновили. Він став всемогучим, а на радянських плакатах навіть схожим на вождя. Психологи одностайні. Це все робилося, аби в дитячій свідомості вкорінився образ покірної людини. Слухаєш старшого – отримаєш подарунок. Однак навіть через стільки років образ радянського Діда Мороза залишається більш впізнаваним. За Діда Мороза, мабуть, більше подарунків дарить. Да. А Святий Миколай, він, ну, конфети і все. Для мене, для мого покоління, це Дід Мороз. Теперішнім діткам Святий Миколай, бо у мене от, ну, він чекає Святого Миколая, подарунки, все таке. Ну, для мене Дід Мороз. Просто тоді не святкували Святого Миколая, і всі ці церковні релігійні свята, вони не були в такій шані, як це зараз. Дід Мороз. Ну, це новорічна атмосфера, от, і, ну, якесь волшебство. Зараз історики та священнослужителі переконані, що Дід Мороз і Святий Миколай – персонажі різні. Їх не варто протиставляти чи замінювати. Проте Діда Мороза пропонують все-таки українізувати. Цей символ, його просто треба дещо убрати, цей радянський лоск, з нього може якийсь йому надати новий костюм. Взагалі, якщо 20 століття замінило повністю релігію секулярним мисленням, то зараз ми на цих вагах терезів все урівноважуємо і світське, і церковне. Святкового настрою вам бажають Лада Донець, Сергій Макаров та Роман Івашинов. Open News, телеканал «Відкритий».